Харківщина – найнобелівсько-лауреатський регіон України. Часто ми навіть не здогадуємося, що за відкриттям світового значення стоїть… Ну, наприклад, звичайний хлопчик із села Іванівка Ілля Мечников. Ілюша змалку цікавився наукою. Він так захопився, що вже у 8 років читав своїм друзям лекції з біології. Це жаба. Ілля закінчив гімназію із золотою медаллю, а університет екстерном за 2 роки замість 4. Потім він поїхав за кордон, де досліджував морську фауну. Ще через кілька років Ілля Мечников повернувся на батьківщину, але не в Харків, а в Одесу. Наукова робота тривала. Мечников багато подорожував, працював у різних країнах. В Італії він зробив велике відкриття. Воно стало надзвичайно важливим для імунології, науки, яка вивчає імунітет. Мечников відкрив явище фагоцитозу і зробив це завдяки морській зірці і троянді. О, сеньора? Не ділай мені нерви. Дослідник уколов трояндовий шип у морську зірку і виявив, що певні клітини в організмі починають атакувати шип, намагаючись його позбутися. На цьому відкритті засновані методи боротьби з інфекціями. Дослідження Мечникова стали справжнім проривом. Відомий французький мікробіолог і хімік Луї Пастер запросив його працювати у своєму інституті. У Парижі він заклав основи геронтології – науки, що вивчає старіння. Він наблизився до створення перших антибіотиків і навіть шукав секрет довголіття в нашому улюбленому йогурті. Мечников був настільки одержимий наукою, що навіть випробував на собі вакцину проти холери. А якось його викликав на дуель французький аристократ. Мечников мав вибрати зброю. І запропонував дуель на келихах. В одному була чиста вода, в іншому – вода зі спорами сибірки. Супротивник вирішив, що з науковцем краще не зв'язуватись. І нарешті, уже в літах, за свій внесок у вивчення імунітету, Ілля Мечников отримав Нобелівську премію з фізіології та медицини. Він став першим нобелівським лауреатом українського походження. От тільки на церемонію вручення Мечников не зміг приїхати. Весь свій час він присвячував дослідам. А вибачте, але мені треба зробити ще багато відкриттів. Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою.